Привіт, наша нова рубрика про екстрим та спорт. Сьогодні ми спілкуємося про страйкбол. Що це таке? Дивіться далі. Страйкбол – це командна гра, у якій бій ведеться 6-міліметровими кульками з точних копій бойової зброї. Відмінною рисою гри є чесність, адже влучення від кульки не залишає слідів на камуфляжі й захисних окулярах, які є обов'язковими в цьому виді спорту. Ігри проводяться по заздалегідь обговорених сценаріях, які додають ще більшої реалістичності. Правила гри у страйкбол досить суворі та чітко визначені. Право на участь мають команди, учасники якої мають не менше 18 років, бо цей вид спорту доволі таки екстремальний. Склад команди має бути не менше 5 чоловік. Кожна команда повинна мати власну оригінальну назву, під якою вона буде фігурувати в іграх. Керівництво здійснює командир та його замісник, котрий захищає інтереси своєї команди у переговорах. Страйкбол, що це таке? Это отдых. Это в первую очередь отдых. Для многих это увлечение, для многих это становится образом жизни. Но для нас сейчас это отдых, чтобы отвлечься от офисных проблем, от домашних проблем. Там раз в месяц, два раза в месяц выехать на природу, отдохнуть с друзьями, ну и по возможности убить их. Если людину вбивают на грі, что дальше делать? Он надевает белую повязку, символизирует о том, что его попали. То есть и идет специально отведенное место, называется мертвяк, и там отсиживает свое положенное место. То есть сегодня, к примеру, мертвяк будет составлять где-то 10-15 минут. То есть по истечении этого времени боец идет к своему командующему стороны и получает дальнейшие указания и входит в бой. Зараз ты уже организатор игры сегодняшней, так? Что это за игра, яка тематика ее? Ну, скажем, тематика обычной милитари, то есть военное противостояние двух группировок. За основу была взята компьютерная игра, популярная Command & Conquer. То есть две группировки, GDI, Global Defense Initiative и Братство НОД. То есть как бы красные и синие побеждают друг друга. А скільки людей зараз приймає участь і звідки приїхали? Орієнтовно зараз приймають участь на цій грі від 70 до 100 чоловік. Звідки приїхали? Крим, Ніколаїв, Херсон і Херсонська область. Чи не важко взагалі 100 чоловік, якщо у вас приймає участь, усіх їх організувати та зробити гарну гру? Ну, скажем так, 100 чоловік – це в якійсь степені начало. Коли відкривають, наприклад, открытие сезона делают во Львове. Туда собирается около 500 человек. Это Яворовский полигон миротворческих игр, где принимают участие бронетехника и все остальное. То есть вот это я считаю сложно. Виглядає граната. А з чого вона зроблена? З гороха обыкновенного. І просто у кульку горох і що ще? Ще петарда, щоб вона розірвалася. А ви це самі робите? Да. І не страшно, коли вона взривається біля вас? Страшно, реалістично. Майор, в принципе, мы уже базу обошли. В принципе, да.
ми ведемо репортаж буквально з бойових дій, як бачите з окопу, і ваші враження зараз. Зараз весело. Поки що ми удачно обороняємося. Ну, неізвісно, що буде минут через 15. А скільки вже з вашої команди людей підстрелено? Поки ще всі живі. А зараз чим ви займаєтесь? Зараз я заряджаю магазин. Ваші враження від страйкболу та страйкбол, навіщо він вам потрібен займатися цим? Ну, страйкболом люди по-разному займаються. Хто-то для відпочинку, а для кого-то це як рок-н-рол, смисл життя. А для вас, саме для вас? Рок-н-рол. Лілія, продовжуй фразу. Страйкбол для мене це стиль життя. А як давно ти займаєшся страйкболом? Уже 3.5 роки даже. Взагалі, то чи не вважаєш, що ти, що страйкбол це суто чоловіча гра? Абсолютно. Якщо жінці це цікаво, то чому ні? А як хлопці ставляться до тебе на полі бою? Отлично. На полі бою я боєць, а після бою вже дівчинка. Продовжуй фразу. Страйкбол для мене це. Від віддиха. А чому вибрав саме цей відпочинку, а не якийсь інший, не знаю, посидіти вдома перед телевізором чи книжку почитати? Ну, на самом деле, в першу чергу, це виїзди на природу, туризм, как бы отдых на свіжому воздухе. Вот вполне мене устраиває. І заодно фізична нагрузка в плані бега, стрільби і тактики. А сьогоднішні твої враження від гри? Отлично. Просто хорошо себе чувствую. Хорошо побігав. Враження просто феєричне, тому що це взагалі не перша моя виїзна гра, тому що я вже граю більше року. Якщо вам не вистачає гострих почуттів та екстриму в житті, ви можете все змінити. Просто займіться страйкболом. І ми знову. У студії молодіжного каналу, як бачили заставку гості, і зараз до нас вже завітали екстремали, спортсмени, чемпіони. Це страйкболісти, хлопці та дівчата. Привітайтеся з нашими телеглядачами. Скажіть, як вас звуть? Із яких ви команд? Я бачу у вас різні нашивки. Ну, допустим, мене звуть Євгеній, і я із команди морська піхота Великобританії, 42-й батальйон. Тобто, наша нашивка. Так, ми бачимо нашивку. Вот. И здесь получается наши бригадные нашего именно батальона нашивки. Мы стараемся реконструировать то, что мы, во что мы наше хобби, то, что мы играем. Меня зовут Лиля. Я представляю команду первый батальон Белфастской бригады. Мы моделируем ИРА, Ирландскую республиканскую армию, то есть террористы попросили свободу. Вы такие чудові террористы в студии. Такие гарные, дуже симпатичные. Единые противники, британцы, да. Да, это шурон нашей команды и шурон нашей коалиции ирландской. Коалиция просто по всей Украине, поэтому совершенно верно, они входят в состав. У нас команда американская морская пехота, мы моделируем первый батальон специальных операций морской пехоты. Ну, соответственно, команда называется Raiders, это шеврон нашей команды. Шеврон оригинальный, во Вторую мировую войну этот шеврон точно такой же использовали американские морские пехотинцы. Ну и флаг. И звуть тебе? Крыга. Крига. Просто крига. Просто крига. Друзі, це той, що президент. Це саме так. Президент, коли нам прийшла смс, я навіть його зачитувала. І ось тільки ще надійшло мені якесь ще дивне смс. First MSOB Forever Semper Fi. Це я знаю комусь з вам, так, адресовано. Розкажіть про це. First MSOB – це сокращення від повного названня нашого батальйону. А Semper Fi – это, соответственно, девиз морской пехоты латиницей Semper Fidelis – всегда верны. Хлопці, а як давно, і дівчата, як ви давно займаєтесь цим взагалі видом спорту? І що це для вас найперше? Взагалі, що таке страйкбол для вас? Це відпочинок? І взагалі, чи можна страйкбол віднести до рольових ігор також? Ну, допустим, я займаюся страйкболом вже... Скоро будет 4 года, то есть 2005 года. Для меня это хобби. Это не смысл жизни, это просто мое хобби, которое я хочу отвлечься
просто-напросто расслабиться после. Добре, що не професія, так? Ой, слава, слава Богу. Причому до нас добре, для нас добре. Не так страшно. Бо ми без зброї тут. Так, дійсно, без зброї. Ну, нічого. Вот. На самом деле, как бы насчет ролевых игр, это вопрос очень такой обширный. То есть есть разные организаторы, которые устраивают игры. То есть, в частности, и мы устраиваем игры, и ребята из других городов устраивают игры. И смотря какой сюжет для игры. Есть сюжет ролевой, то есть каждый человек может отыгрывать какого-то персонажа. Mm-hmm. Есть сюжет не ролевой, то есть это будет нелинейный сюжет. То есть ребята... Это играют... боевые, так просто? Это боевой сюжет. А как взагалі для вас цікавіше? Це отримати якусь роль та протриматися її? Чи просто бігати, стріляти? Що, де більше адреналіну, де більше задоволення? Лично для мене, що... Тот, что жанр RPG, что жанр не RPG, то есть игровой, простой, обыкновенный, они для меня одинаковы. То есть, что так интересно. А мы же взяты такие, у вас каждая игра теж має якийсь сценарий, тобто якийсь сюжет, хтось когось на когось нападает, хтось від когось тікає, ну, мы бачили те, що тільки що дивилися. Все ж таки, ну, трохи можна його вивести, чи ні? Тут можно отнести этот сюжет более не к РПГ, а более к стратегическому. Uh-huh. В том плане, что да, какая-то сторона у нас играет, но ставится сама задача, а вот как это будет выполняться? То есть это уже все в ваших руках? Да, это в руках самих игроков. Uh-huh. А для вас, как для вас, что наиболее? Это стрелять, это вбивать? У лапках, чи вже якусь роль мати та цю роль грати? Може, я сьогодні віршами розмовляю. У мене останні два ефіри, я все віршами. Ну, що касається мене лично, для мене стрільба була та... Нельзя сказать одним словом, что это такое. Это и хобби, и стиль жизни, и возможность общаться со своими друзьями. Возможность проявить себя как бойца, при этом никому не нанося никакого вреда. А саме ця от рольова гра, у стрейболі вона тобі подобається? От, якщо ти маєш якусь окрему роль, там ти маєш щось зробити таке, чи ти вживаєшся в цей образ, як це для тебе? Мені подобається і RPG ігри, і просто бойові місії. І то, і друге дуже цікаво. А в тебе як? Крига. І чому Крига? Ну так, немного в доповнення к тому, що сказав колега Фокс. На самом деле, Strike — это не только отыгрыш войны. Миссии бывают разные, игры бывают разные, построения разные. Это может быть моделирование реально прошедших военных конфликтов, моделирование альтернативной истории. И вплоть до того, что это могут быть абсолютно фантастические миры. Такие у вас тоже бывают? Конечно, в том числе, например, Stalker. Вот известная компьютерная игра, она настолько здорово вошла в жизнь, что ее начали воплощать и страйкеры в своих играх. В частности, вот очень известная под Севастополем проводится игра на базе бывшего командного пункта Черноморского флота. То есть абсолютно брошенные коммуникации, но очень антуражный мир получается. А там как бы нет такой цели убить всех там, да, или занять какие-то позиции. Там просто есть мир, в котором ты живешь. Вот как здесь... как там створюются аномалии? Там, а вот это уже полная фантазия игроков. Тобто в соціальні гарні. А ніхто не сидить, ну, а як взагалі їх сигналізують? Ну, я не знаю, ну просто я не уявляю, як там можна цю аномалію якось позначити, що написано аномалія, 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 і сюди не ходити. Ну, на самом деле, ребята использовали в том числе різні технічні ухищрення. В страйке очень много талантливых людей, на самом деле, и в том числе электронщиков, которые с помощью лазера, обычного бытового, да, с помощью световых приборов могут все моделировать. Получается очень антуражно и здорово. Закрыто страйк. Звідки пішов історія страйку? Ну, історія страйкбола йде ще с окончания Второй мировой войны, когда на Японию наложили очень жесткие, скажем так, ограничения по содержанию своей армии. То есть армию ей полностью запретили иметь и разрешили иметь только силы обороны. И Япония придумала очень хороший альтернативный вариант. То есть это
как бы не само оружие, но это полный габаритный макет самого оружия. По характеристикам первые прототипы были очень похожие на них. И как и раньше, как и сейчас, они все стреляют пластиковыми шариками 6 мм. Цікаво. І розкажіть тепер про, я не знаю, ваші стволи, скажімо так. Я ще чула, ви називаєте їх приводи. Чому саме привід? Ну, привод. Ми їх називаємо привод із-за того, що це... Електропневматичний привод. Це технічне названня. Тобто технічна назва. А які, от які зараз у вас у руках? Розкажіть про них. Ну, на данный момент у меня сейчас в руках Штайр АУК. Это, скажем так, винтовка австрийского производителя. Используется в широком, допустим, так, как для спецподразделений, так и в армии, допустим, Австрии. На других вооружениях, ребята. Вот, допустим, у Лили. Это М4. Винтовка, принятая на вооружение американской армии. Это, короче, версия карабин. Она используется не только в Америке, но и в ряде других стран, в том числе в Ирландии тоже. Ось, а який привод має Крига, ми дізнаємося, але вже після кліпу на молодіжному каналі. Тож чекайте і все побачите самі своїми очами. І знову ми у студії молодіжного каналу. Так. І знову спілкуємося з вами на тему рольових ігор і, звичайно ж, на тему страйкбола. І у нас сьогодні у гостях ці страйкболісти. Так, котрі знають всередині, що це таке. І ми зупинилися на тому, у кого яка зброя. Ну, на самом деле, у мене теж карабін М4А1, тільки єдине, що це модифікація під спецпідрозділення. Стандартная американская винтовка. А чем они отличаются? Цевьё, на которое... Цевьё — это вот эта часть, собственно, на которую можно довешивать еще различные вещи. Фонари, целеуказатели лазерные и так далее. И на те, и на иншие можно навешивать? Ну, здесь просто цевьё, удобное для охвата рукой. А здесь есть специальные грани, на которые можно добавлять. План-пикатин. Как все, как все.